Триста Киева. Жили у місті Герої Миколаїв до 24 лютого. Я працювала оператором-касиром на заправці в Миколаївській області. І коли почалася війна, я якраз була на зміні. І була ніч. Ми вже закрили заправку і почали їхати танки, стали окопуватися солдати вокруг. Я єлі дочекалася утра і доїхала додому. І вже почали лунати сирени і вибухи. В общем, ми пробули у підвалі 3 місяці і потім виїхали до Києва, тому що дитині потрібно йти у перший клас, їй 6 років. Наразі я не маю роботи і тому прошу про допомогу. Ми знімаємо квартиру однокімнатну з моєю дитиною. Вона ходить у перший клас. Я була звільнена з місця роботи по понятним причинам. А наразі не маю змоги робити, тому що ні з ким з дитиною. Вона ходить в перший клас, і вони учаться до 12 дня, і потім вона зі мною. А дідушка та бабушка наразі залишились у місті Миколаєві, тому що як постарілі люди похилого віку, то не в змозі кудись поїхати. Ось така ситуація.